Осколок снаряду пробив йому плече і зупинився у грудній клітині. 14-річний Ростислав з Донеччини потрапив під ворожий обстріл, коли російські окупанти гатили по його рідному селу. З-під обстрілів хлопчика забрали військові. Першу допомогу надали йому у лікарні Краматорська. Але поранення було важким, тому дитину доправили до Дніпра. От тільки малий без родичів довго в лікарні не всидів. Без грошей та документів вирішив пішки повернутися до матері, братів і сестер. Що з цього вийшло і як дитина почувається зараз? Дивіться в наступному сюжеті. Ростислав згадує день, коли потрапив під ворожий обстріл. Каже, забути таке складно. Хоч про подібне у свої 14 і подумати не міг. Того дня зі спокійною душею гуляв центром рідного села. Коли ж раптом... Метра на 2-3 від мене прилетіло. Сперва свіст над головою був. Потім мені, коли прилетіло, я подумав, що волною толкнула, просто оглушила на праве ухо. Это потом уже, когда мой приехал, это увидел, что дырка в плече. Потом мама поехала до отца, вот, он вызвал военных. Они приехали на скорой помощи вместе с полицией. Відтак наші військові допомогли хлопчику дістатися до лікарні у Краматорську. Тут йому надали першу допомогу. Однак потім підлітка доправили до Дніпра через тяжке поранення. Сюди от влетіло. От. А здесь вот он сейчас сидит. Осколок не доставали, потому что он сидит слишком глубоко, на 4 сантиметра под кожей, вот, в грудной клетке. Поэтому доставать они его не доставали, потому что, ну, я так думаю, чтобы ничего там не повредить. От сказали, якщо гноїтельного процесу не буде, тоді не будуть доставати. Зараз осколок у своєму тілі Ростислав не відчуває. Тож тільки-но полегшало, сидіти в лікарні не зміг. Без грошей та документів пішки вирішив повернутися на Донеччину, до матері та менших братів і сестер. Так ішов приблизно 10 кілометрів, поки його не помітив небайдужий чоловік. Він і зателефонував у поліцію. Поспілкувалися з заявником. Познайомились з Ростиком. Лишитися у Дніпрі поліціянти вмовляли хлопця з годину. І він не лише дослухався до їхніх порад, а й став для правоохоронців другом. Поспілкувались, знайшли для нього слова підтримки, переконали його, що необхідності нема тікати, бо лікування тривале, має бути під наглядом лікарів. Повернули його назад сюди, попав у надійні руки. Тому одного його тут ніхто не залишить, ювенальна превенція з ним також працює. Все, що йому необхідно, в чомусь є необхідність, він всім забезпечено. Правоохоронці разом із волонтерами знайшли хлопчику одяг та телефон. Ростислав вже й поспілкувався з мамою. Каже, у неї все добре. А сам проходитиме реабілітацію та переглядатиме аніме, щоб у майбутньому й самому створити подібний мультик. І обов'язково з хеппі-ендом. От я недавно смотрел вот одно аниме, а вот мне концовка вообще не понравилась. Поэтому я решил, что пойду на анимацию. А чтобы делать аниме такие, какие нравятся всем. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».